Вітаю події наживо, та я їх ведуча Аліна Ященко розповім новини Донбасу на цю годину. Ремонт аварійної ділянки водогону Горлівка-Торецьк у сірій зоні сьогодні зранку розпочала бригада Часовоярського регіонального виробничого управління компанії «Вода Донбасу». Про це журналістам подій розповів заступник керівника Торецької військово-цивільної адміністрації Сергій Винник. За його словами, бойовики гарантували ремонтникам безпеку. Їх супроводжують українські військові, представники групи з розмінування, Міжнародного комітету Червоного Хреста, ОБСЄ та спільного центру з контролю та координації. Ремонтна бригада Часовярського РПУ спустилась в місто аварії. В бригаді 7 чоловік в полдев'ятого, скажімо так, стартували з водоканала міста Торецька. Вони спустились в місто аварії, зв'язку в цьому районі немає, тому чекаємо виходу ремонтної бригади, тоді буде зрозуміло, що встигли, що зробили. І по команді ОБСЄ, в випадку, якщо вони бачать якісь загрози, то зразу буде команда виходу обратно. Ну, як правило, це 4-5 часов вечора. На цих кадрах від 22 жовтня жителі Торецька набирають воду з автоцистерн. Такий підвоз організований по всьому місту. Води немає 9-й день, її за графіком розвозять рятувальники, комунальники, працівники компанії «Вода Донбасу». Питну до міста привозять благодійні організації. 23 гірника шахти Капустіна продовжують страйкувати під землею. Як розповів голова Лисичанської організації профспілки гірників України Едуард Всеволоцький, троє вчора ввечері піднялися на поверхню. Требования остаются те же, значит, уволить генерального директора, выплатить всю задолженность имеющуюся и поднятие тарифных ставок и зарплат. Люди настроены решительно. Если в ближайшее время ничего не поменяется, люди готовы объявить голодовку под землей. Це фото представника Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини у Донецькій та Луганській області Павла Лисянського. Він поспілкувався з шахтарями 22 жовтня. Як події повідомляли раніше, гірники шахти Капустіна страйкують з 19 жовтня. Їм заборгували 18,5 мільйонів гривень. Вчора люди почали частково отримувати гроші. На Донеччині у місті Гірник другий день страйкують співробітниці вуглехімічної лабораторії держпідприємства «Селидвугілля». За словами представника Уповноваженої Верховної Ради України з прав людини на Донбасі Павла Лисянського, зарплату їм не платять 4 місяці. На цьому фото голова Незалежної профспілки гірників у Селідовому Віктор Трифонов, він оголосив голодування. Он объявил голодовку в поддержку этих женщин, которым не выплачивали заработную плату. Они вчера там только начали бастовать, и он их вчера поддержал. Точно вчера протестовало 10 человек там было. Вот. Предприятие само небольшое, но это тоже люди, у них тоже есть права, их тоже надо защищать. Дві політичні партії, Національний корпус та Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» сьогодні під стінами Луганської облдержадміністрації вимагали не підвищувати ціни на газ в цьому році, а відкласти збільшення тарифів на 2019. Я отримую 1500 пенсії. От треба за отоплення платити. І в кілька разів більше, ніж моя пенсія. Можна прожити на такі гроші, скажіть? Нет. Значит, я буду должником, буду накапливать долги. Хотим, чтобы этот вопрос был отложен до 2019 года, когда пройдут все предвыборные процессы, чтобы ни одна из партий не спекулировала на теме тарифов. Коли піднімуть тарифи на газ, піднімуться ціни і в магазинах, і на комунальні послуги. А особливо це помітно в нашій прифронтовій зоні, тому що на території Луганщини дуже багато переселенців. Представники Національного корпусу, за словами керівника Луганського осередку Владислава Кирилова, таких було з півсотні, підготували резолюцію до президента України Петра Порошенка та спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Резолюцію підписали в приміщенні адміністрації. Що стосується безпосередньо вимог, які представники Національного корпусу вимагали, то дійсно там є деякі розумні речі. Трохи є політичного популізму, але в цілому я підписав, тому що там одне з вимог – це розпочати опалювальний сезон вчасно.
Півтисячі людей за три дні встановили безкоштовний мобільний додаток для внутрішньопереміщених осіб IDP Rights – захист прав ВПО. Його розробили представники благодійного фонду «Горіння». В додатку – тексти законів, зразки заяв, стрічка новин. Також можна онлайн отримати консультацію юриста. В Google Play його можна знайти по короткому запросу ВПО. Это приложение устанавливается на Android версии 5.0 и выше. И к Новому году мы ориентируемся на выход версии приложения для системы iOS. У Маріуполі в обласній лікарні інтенсивного лікування до кінця року відкриють відділення екстреної допомоги. Про це розповіла головна лікарка Ольга Голубченко. Приймати пацієнтів будуть на першому поверсі. Зараз там триває ремонт. Детальніше у наступних випусках подій розкаже Інна Леванська. На цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та у Фейсбук. Зворотній зв'язок з редакцією за номером на екрані. Бажаю вам натхнення та гарного настрою. До зустрічі!